За останню добу діагноз коронавірус почули 267 мешканців Одеської області, з них 39 одеситів та 228 жителів регіону. Загальна кількість інфікованих з початку пандемії зросла до 19343 осіб. Від ускладнень, спричинених коронавірусом, померло 7 людей. Загальна кількість смертей становить 296 осіб. Станом на 20 жовтня в Одеській міській лікарні на стаціонарі перебуває 162 людини. За результатами ПЛР-тестів побороти інфекційну хворобу вдалося 33 одеситам. Зазначимо, що місто Одеса перебуває в помаранчевій карантинній зоні. Це означає низку обмежень, серед яких вже звичний масковий режим в громадських місцях і транспорті, а також заборону роботи хостелів, розважальних закладів, спортзалів та установ культури. Робота закладів харчування заборонена з 10 вечора до 7 ранку.